На годиннику 20:10. Комунальний автобус номер 8А рухається у напрямку центру з Кальміуського району. Кондуктор просить пасажира-пенсіонера пред'явити посвідчення про вакцинацію, що забезпечує безкоштовний проїзд, та йде далі. Проте вже іншому пасажиру це не подобається, і він починає сварку. Пішла нецензурна брань. Яке я маю право чоловіка спрашувати сертифікат? Молоді хлопці зробили йому замечання, як розмовляти з кондуктором і з жінкою. После чего у них между собой началась брань. Услышал, что ребята тоже выходят на Кирова. Собрался выходить вместе с ними. Погрози та нецензурна лексика полетіли і в бік захисників кондукторки. У відповідь хлопцям чоловік дістає ножа та погрожує їм розправою. Одному з пасажирів вдалося все це зафільмувати. Малолетка, я бачу зараз. Я приїжджу, я всіх твой. Не камери, уйди отсюда с ножом. Я голову отрежу. Этот мужчина стоял здесь сразу. Женщина, которая видела нож, сидела здесь. Я, получается, стояла вот здесь. И когда он начал, получается, этим ножом идти на меня, я начала кричать. Убери нож, выйди из салона, работают камеры. Все очень сильно испугались. Я не помню, были ли дети, но это был бы кошмар, если бы там были дети, конечно. Ну, это неприемлемо, так не должно быть, это не должно считаться нормой. Он пытался пройти к этому парню, который там стоял, которого тоже держали, между ними стала кондуктор. В результаті скандальний пасажир вийшов з автобуса через середні двері та попрямував до задніх, аби звідти дістати хлопців. Проте водій встиг їх швидко зачинити і поїхати. Чоловік з ножем залишився на вулиці. На щастя, ніхто не постраждав. Сама кондукторка розповідає, все відбувалося за лічені хвилини. Это получается быстро. Мы тоже на выходе только увидели нож. Это то, что женщина крикнула. Он вообще стоял вот здесь и спокойно вытянул его и ждал, когда ребята выйдут, видно, на Кировском вместе с ним. Нет. На тот момент не было, наверное. Мы крикнувши вызываем полицию, но мы не могли ее вызвать. Это случилось от Кальмиуска до Кирова, но это очень близко. При всем желании водитель бы просто не смог это все сделать. У трамвайно-тролейбусному управлінні зауважили, кондукторка проявила справжній героїзм. Вона не мала можливості одразу викликати поліцію, проте не розгубилася та намагалася дати відсіч. Кондуктор собою відгородила чоловіка, який був з ножом, і групу молодіжі. Предпринимала всі дії для того, щоб цей неадекватний пасажир покинув автобус. Адекватні дії предприняв і водитель. Тому Єлена Михайловна вважає, що поступила дуже геройськи, мабуть, навіть чересчур геройськи. Виразимо їй благодарність від лиця підприємства, від адміністрації. Ми готуємо всі документи. Готовим заявление в полицию. Все видеоматериалы, которые есть изнутри салона автобуса, мы предоставим в полицию для того, чтобы данный человек был найден и по закону наказан. Я ничего не вижу в этом героического вообще, честно. Люди злые все. Все-таки столько проблем, а тут еще мы с этими сертификатами пристаем. И мы в какой зоне? В красной? Но у нас выхода нет. За фактом конфлікту поліція Маріуполя проводить перевірку та встановлює особу, що погрожувала кондукторці та пасажирам у транспорті. За результатами буде прийнято рішення щодо кваліфікації події. Анна Дорохова, Маріупольська служба новин.